Всім привіт! Як зробити найкращий горжет? На даний час я не знаю. У мене є декілька розробок різноманітних, і мені частина ідей подобається, а частина ні. Ось попередня ітерація горжету. Він складається з 3 частин. Це не дуже історично, скажімо так, не історично. Зазвичай горжети були такими, що передня частина та задня частина. А також у них ще були деталі вверх. Це історично. Але якщо для історії це було оправдано, то на сьогоднішній день це зайві витрати кошти клієнта. Чим більше різноманітних мілких деталей, тим довше робити, тим дорожче буде коштувати цей горжет. Я намагаюся поєднати найкращу якість з найнижчою ціною. Ну і так, щоб це ще виглядало пристойно, приємливо і красиво. Що мені не сподобалось в цьому варіанті? Давайте його вдінемо. На відміну від горжетів, які історичні із багатьох деталей, цей горжет вдягається дуже легко і самостійно. Можна вдіти його самому, без зброєносця або допомоги свого знайомого якогось. Да? А ще бонусом є те, що горжет спроєктований таким чином, що сюди одразу можна пришнурувати наплічники і вдягати одразу з наплічниками. Тобто ви самі можете вдягати себе самостійно. До речі, ось варіант наплічників. Ось так воно виглядає на людині. І, як бачите, всередині є ремінці. До цих ремінців пристягується латна рука. Я намагаюся зробити такий комплект, коли ви можете вдягнути його самостійно і досить швидко. Або якщо навіть і не самостійно, бо весь комплект з горжетом, плечами та руками може буде і складновато вдягати самому. Але ви вдягнете це дуже швидко з допомогою. Будь-який одноклубник на турнірі вас вдягне дуже швидко і дуже якісно. Горжети, які зроблені по типу середньовічних, ось у мене теж була розробка. Тут просто на ремінці воно з'єднано. Зараз. Ось це задня частинка, ось це передня частинка, бачите? В середньовіччі вони були, на одній стороні була заклепка і вони ось так от рухалися. Тоді не можна регулювати горжет на собі, роздвигаючи і здвигаючи. І знову ж таки, там у середньовічних горжетів ще така складна система закріплення на іншій стороні. На одній стороні заклепка, де рухається, на другій ви защолкуєтесь. То защолкнути себе теж дуже важко, бо треба піднімати руку ось тут, не бачиш нічого і там защолкуватись. Іноді це можна робити, іноді ні. Знову ж таки, для бугуртів це просто зайве. Його не видно під шоломом, воно все, що складне, може поламатися, воно коштує дорожче в 1,5-2 рази, ніж щось просте от такого типу, тому не бачу просто в цьому сенсу. Знову ж таки, повертаємось до цього варіанту, який був попередньої ітерації. Як бачите, зверху немає вальцьовки, її заміняє пом'якшення, яке пришите ось тут на шкірі. Це вкрай важливо, бо оці краї пластин можуть вдарити. Десь, якщо ви так робите, да? Якщо вас там ламають, якщо щось поїхало, можуть вдарити вас у підборіддя. Ззаду такої проблеми немає. Там воно лягає, там більш-менш норм. Більша проблема це з оцією кісткою, яка може напоротися на оцю деталь. Можна вирізати більше оце, тобто убирати матеріал, але тоді ми будемо втрачати захист. Хоча зазвичай під бугуртними шоломами тут досить гарно прикрите. З іншого боку, воно прикрите тоді, коли ви в правильній стійці. Якщо вас повалили на борт, або якось ви там отак от стали, буває, вас ударили, да, і у вас шолом піднімається вверх. Тоді може відкритися оця частина, і тут у нас дуже поряд ключиця, яку можна зламати. Я думаю, навіть якщо в цьому горжеті щось вирізати, все одно буде все закрито і все буде захищено, але буде вже візуально воно виглядати трошки дивнувато. Зараз воно має таку золоту середину, воно і виглядає якось красиво, прикольно. Воно переймає основні геометричні такі вигини з середньовічних горжетів, але функціонал оце несе трошки інший. Найголовніше, що мені не подобається зараз в цьому горжеті, тому що це пом'якшення
Ось. Воно може заломитись ось так, і тоді ми вдаримося якраз щелепою об сталевий край. А це розсічення і буде кров. Тому я вирішив трошки змінити цей варіант і замінити його на інший варіант пом'якшення. Також проблема ще, що, мабуть, у процесі використання, ось бачите, тут у нас роз'їжджається, і воно може десь теж заломитися, десь якось втратити форму, скластися, і тоді знову ж таки ось таке загинання буде, ну, вашої голови буде вже теж десь бити вас. Або якщо там плече якось там підніметься дуже невдало, може вдарити. Це все перестраховочні моменти, тому що зазвичай ви повинні вдягати в бугурт стьоганку з воротником. Зараз це знімаємо. Ось бачите, це розкривається дуже легко. Странновато, звісно, да? Але щоб себе вдіти, ви там раз, хоп-хоп, все стоїть. Все. Стьоганка з воротником, дивіться, оце повинно бути. Якщо його немає, то у вас гола шиї. Сюди щось залетить, наприклад, якась зброя просто заїде з насічками. Бугуртна зброя, вона б'ється одна об одну, і лезо, хоч і тупе, але можуть бути створені задирки. І цими задирками, якщо просто там навіть не вдарить, а просто проїде, можна теж отримати поріз, і біля шиї це не гарно взагалі. Тому я вважаю, що в бугурті повинні бути ці воротнички, щоб воно захищало, додатково пом'якшувало. Дуже треба, хай буде, зайвим не буде. Ось зараз оце останній варіант, крайній, тобто я планую ще розробляти, бо теж є нюанси. Ось тут зараз проблема пом'якшення вирішена таким чином, що шкіра обертається навколо всього краю, під шкірою наклеєний ізолон, і край у нас нижче. Тобто ми напарюємося на ізолон і на шкіру, і вже тут ніяк нікуди не виїдеш. Але є проблема. Воно нормально не розкривається. Як бачите, оце, якщо його не тягнути, оце типу його приділ на розкривання. Але, знову ж таки, вдіти його можна. По суті, горжет із товщини 1,2 мм, і воно трошки гнеться, шкіра трошки тягнеться. І взявши ось так от за кутки, ось, ми раз і вділи. Ну, якраз треба просто протягнути назад, не через голову так надівати, типу зверху і намагатись там пролазити, хоча і так можна теж, да? А через шию. Тобто ви накинули все назад ось сюди от, і вдягнули. Воно роз'їхалось, там у вас руки, навіть напрягатись не треба, бо просто вага рук його розтягує. Все. От. Пару разів спробувавши, це все зробиться. Зараз ось ця частинка закрита шкірою. Об неї вдаритись не можна. І зсередини воно теж закрито. Тобто цей варіант мені здалося буде найкращим. Хоча, знову ж таки, я трошки поміркувавши, думаю, що треба щось іще видумати. Змінити по-іншому. Це діло у нас вдягається і застібується. Розполагати на собі горжети такого плану, ось ці, які такі жорсткі, да, не мають шиї. Треба так, щоб тут було більше пространства. Тут воно повинно просто лягти спокійно, не давити, а просто лягти на ваш воротник. Але воротник повинен бути прижатий до вашої шиї. Тобто побудована стьоганка повинна бути така, що воротник просто лягає, не стирчить. Якщо він буде стирчати отут ззаду, то вдягаючи шолом, воротник буде заважати. Зараз у мене він не заважає, одразу лягає отут красиво горжет, і поверх цього діла буде ще край шолому. Тобто там буде нормальний нахльост і вас не травмують через це місце. А задня частина – це надважливо. Сюди більше всього прилітає самих сильних акцентованих ударів і самих страшних. Так. Ось бачите, я сам можу його вдягнути, сам можу застібнутись. Цей горжет, я вважаю, що можна вдягати і під корпус.
Тобто у нас може бути кіраса або бригантина, і його можна вдягати і під, і наверх. Але і там треба зробити, щоб ваш горжет тягнувся передом донизу. Ось бачите, тут є отвори. Сюди вдягається шнурочок. Якщо у вас вдягається горжет саме на стьоганку під броню, тоді в стьоганці повинні бути шнурочки, якими ви це все діло притягуєте, і горжет не може зробити ось так. Бо коли ми робимо махи руками назад, горжет починає їхати і починає ударяти сюди в шию. Якщо це буде в бугурті, це чревато тим, що можуть вас придушити. Тому, якщо ви вдягаєте горжет, перевірте, щоб він не з'їжджав назад. Вот. Притягнувши сюди, воно буде там завжди на місці. Воно не буде там і завалюватись дуже сильно, там просто не буде варіантів таких, у вас шолом буде тримати його. От. Хоча ззаду теж є, ось бачите, ось два отвори, якими можна притягнути. Але це вже коли там дуже супер важливий бугурт, ви вдягаєте себе не самі, це у вас якийсь там топовий світовий чемпіонат. У вас одна-дві людини, яка по 3 рази перевіряє ваш обладунок, щоб там не було ніякої проблеми. І там вже вас зав'язують прям от все. Ніхто ніяк вас не вскриє, не витягне, не травмує і так далі. Якщо ви там більш-менш самі вдягаєтесь, або є на якийсь турнір по типу не бугуртний, а 1 на 1, і там не треба прив'язуватись, або ви впевнені в своєму обладунку, то цього не потрібно. Аж там ззаду в'язати. Знову ж таки, якщо він вдягається під корпусний обладунок, то там воно прижметься і нікуди не дінеться. Головне просто зафіксувати, щоб воно не поїхало ось сюди, в горло. Все. Цього вистачить. Зараз я пришнурую плечі і вдягну з плечами. Так, ось так виглядає комплект з прив'язаними наплічниками. Знову ж таки, ми беремося за горжет, ось тут, за ці краї, затягуємо, це все закидаємо назад. І вдягаємо. Ось ми себе накинули, застягуємо горжетку. Я би, мабуть, носив його під обладунок, тому що тоді його майже не видно. Воно там прижимається до корпусу, особливо не йорзає і не портить вигляд. Наприклад, у нас бригантина і тут раз якась деталь стирчить. Да? Хоча це треба, знаєте, експериментувати, як краще, під обладунок чи на обладунок. Робити багато боїв. Як бачите, наплічники я теж, здається, в змозі сам вдягнути. Але знову ж таки, коли ви самі себе вдягаєте, це досить довго і витрачає ваші сили, тому краще просити когось, хто зробить це якісніше і також перевірить ззовні, чи немає якихось проблем, десь якихось щілин і не виправить це. Я дуже часто роблю фотосесії самостійно, включаю камеру і просто роблю фотосесії, тому мені іноді дуже треба, щоб я сам себе міг вдягнути, хоча якщо натренуватись, це невелика проблема. І ще бонус у тому, що ви себе швидко вдягаєте-роздягаєте, навіть там з допомогою людини, да? Між боями ви швидко можете скинути обладунок, відпочити і дуже швидко його накинути назад. В цьому не буде проблеми. І на турнірах це дуже важливо, коли у вас бої по черзі йдуть, і вам треба за день відмахатись разів 20. То якщо ви з себе легко скидуєте вверх, скинули з себе руки, відкрили на собі бригантину і дихаєте. Просто, бо в стьоганці дуже жарко. Тобто ви відкрили бригантину, відкрили стьоганку, все, ви на повітрі. Ви відпочили, застібнулись, накинулись, все, шолом навділи, ви готові до бою. Ноги зазвичай не знімають. Так. Ось так воно виглядає спереду. Ось так воно виглядає ззаду. Махи руками. Найголовніше, що повинно робити ваш обладунок, це захищати, а також давати змогу бити. Якщо ваші плечі, горжет, стьоганка, все, якщо воно заважає підняти руку для замаху, це говно.
по-іншому тут і не скажеш. Якщо ви легко піднімаєте, бачите, я піднімаю взагалі. У мене ні стяганка не тяне, у мене ні плече не тяне, хоча воно здорове, це здоровий наплічник. От. Але все зробити взагалі там ніяких питань немає. Дві руки підняти, якщо двома вже піднімаю, бачите, є оця проблемка. Що воно починає їхати вперед. От зараз ми візьмемо, прив'яжемось. Я використаю оці шнурочки, які в мене тут вже є. І подивимося, чи буде ця проблема знову. Ось я її притягнув, бачите, одразу її сюди сів. Ось дві руки піднімаються, в горло нічого не їде. Це замах там алебарди дуже великий від жопи, ось так, от від жопи. Раз там, ось. Ось так воно виглядає ззаду. Ось так воно виглядає спереду. Тут притягнули, тут захищено. І бачите те, що я казав, що навіть якщо щось поїде, воно не вдарить вас краєм. Але, щоб зробити ось такий захист, я пожертвував тим, що новий вид горжету не розстібається ось так от. І це може викликати певне незрозуміння у тих, хто носить. Бо якщо воно так відкривається, здається, це дуже класно, воно відкрилося, вдягнулося, тут теж одразу плечі прив'язуються, все вдягається. Але оцей край, я просто боюсь. Я боюсь за те, що хтось може отримати собі розсічення на підборідді, буде кров'якати, потім будуть мені розказувати, що зробив не так, як треба. От. Тому мені треба думати на декілька кроків наперед, щоб не сталося ніякої проблеми. Ось тут у мене валяється просто нагрудник, поки що це не кіраса. Кіраси в розробці, не знаю, коли це буде зроблено, але поступово рухається діло. Як бачите, ось нагрудник. Треба буде робити таким чином, щоб наплічники не могли заїхати ось так під низ, бо це така болячка, коли у нас вже весь обладунок вдітий, щоб нічого не зачіплялося одне за одне. І це вже дуже важко. Суть у тому, що зробити окремий горжет або окремі наплічники, щоб вони були зручні, дуже просто. А зробити комплект, навіть просто оцей вузол біля шиї, горжет, кіраса, наплічники, руки, щоб це все в комплексі працювало, це дуже важко. Зазвичай це ти робиш, бачиш, що щось не так, робиш, перероблюєш, і це постійно. Вот. Але це нормально. Якби я розумію, що вік живи, вік учись. В принципі, ось так воно сидить на мені досить комфортно і я думаю, що вдягаючи його під кірасу або під обладунок, воно ще краще прижметься, не буде ззаду відкриватися, ніяк взагалі йорзати. Навіть не треба його, розумієте, не треба його навіть прив'язувати тоді ззаду, щоб не піднімалося там ззаду нічого. Воно просто прижалось, все, красота. От. Наразі поки що дизайн цього горжету він ось такий. Да, ось тут не дуже красиво по центру зроблено. Це перші модельки і хотілося б, щоб тут було якось красивіше. Просто, розумієте, тут деталі одна на одну находять. І якщо у нас стара версія, то я на одній стороні, ось тут, залишався такий шматочок незакритого. Щоб сюди встала друга половинка, ось так воно, да? І тоді воно красиво лягає і проблем немає. Але тут у нас вже пом'якшення за рахунок шкіри з обох сторін горжету. І тому в цих місцях дуже важко зробити, щоб воно не стирчало, не накладалося одне на одну і було якось красивіше. Працюємо з цим. Щось я думаю, що придумаю. Але головна концепція ось цього варіанту горжета, які йдуть, цей горжет у нас іде для наплічників Tristan. Це не ці наплічники. Старої моделі зараз у мене немає при собі. От. Це новий наплічник. Він більш схожий на італійські лати середини 15 століття та кінця 15 століття. Також я планую розробляти латну руку, теж під цей період, кірасу, ноги, руки, і тоді буде такий комплект, дуже наближений до історичного. Всі проблеми
та помилки історичного комплекту будуть виправлені для сьогоднішніх бугуртів. Це буде вважатися середньовічною стилізацією, не реконструкцією. Але я вважаю, що на сьогоднішній день найголовніше це вирішити проблеми бугуртсменів. Не проблеми реконструкторів, як деякі люди вважають, а проблеми саме тих, хто б'ється. Щоб їм було безпечно, щоб їм було дуже зручно, щоб їм було красиво і їм було це доступно. Бо якщо заморочуватись на історичні комплекти, це буде дорожче в 1,5-2 рази. Взагалі-то я роздумую над варіантом все-таки зробити горжет просто з 2 частинок, як ось цей. Чому? Тому що тоді у вас з'являється можливість не використовувати передню частину, а використовувати тільки задню. Іноді це треба. Тобто, якщо якийсь там бугурт або, не знаю, у вас шолом, наприклад, дуже гарно прикриває шийну частину ось тут, вони зазвичай прикривають цю частину, і ви хочете облегшити свій комплект, то ви вдягаєте просто задню частинку, яка дуже класно перекриває всі удари, яка анатомічно лежить на вашій спині, яка красива, акуратна і так далі, і так далі, і так далі. А при потребі вдягається і передня частина, і так далі. Але тоді я от не знаю, чи зможу я зашнурувати сам собі ось тут от, наплічник вдіти. Зверніть увагу, що кріплення, ось якщо так, да? Кріплення до горжету іде зараз у мене на мені надіто на 1 шнурочок. Але всі ці штуки я роблю на 2 шнурка. Бачите, ви вдягаєте задній шнурок і передній шнурок. Це треба для того, що якщо з вас зрубують 1 шнурок, отут, наприклад, зрубали з вас, да, то у вас плече відкрилось. Воно сповзе, і якщо судді не помітять цього, ви можете отримати травму. Тобто ви автоматично вибуваєте з турніру, якщо на вас сиплеться обладунок. Тому 2 шнурки забезпечують більш таку надійну роботу. Ще на що хочу наголосити. Ви коли прив'язуєте наплічники, не прив'язуйте його прямо аж, не затягуйте дуже сильно. Зверніть увагу, що на мені, ось бачите, воно як йорзає. Тобто з люфтом таким зашнуровуються шнурочки, щоб воно йорзало. Тоді ви легко піднімаєте, бачите, піднімаються руки, пісня, взагалі, класно. От я підняв аж ось так. У деяких людей, у деяких бінців стяганка не дозволяє ось так от спокійно підняти. Вона починає йорзати. А тут у нас вже горжет, наплічник і руки взагалі для цього діла не будуть заважати, щоб піднімати латні руки. Вони не стосуються цього сегмента, оцього кута підняття. На руках проблема, щоб лікті згинались нормально. Я постійно в пошуках найкращого варіанта обладунка для бугурта, а також турніру. Так, ну і самостійно себе роздягаю. Треба ось ці ремінці ми розстібаємо. Тут ми теж розстібаємо цей шнурочок, ремінець. Ось, бачите? Хоп, і назад просто руки самі роз'їжджаються, просто притримуємо і все. І воно все спадає. Як я казав, можливо я повернусь до варіанту, коли воно більш історично і передня задня частина чисто є. Це буде мати певні плюси, але буде мати і певні мінуси. Я ось поки не знаю як краще, тому буду далі шукати. Як щось зроблю цікаве, одразу розкажу на цьому каналі. Дякую за перегляд, всім до побачення.